Було сказано дві речі. Перше, по окремим категоріям злочину підвищення до десятикратного розміру. Друге, по іншим категоріям злочину скасування такого інституту, як застава, в тому числі по 191-й, І це стосується державних службовців першої і четвертої категорії. Це той проект закону, який підготовлений Міністерством юстиції, вноситься до парламенту, і ми дуже просимо підтримати з огляду на те, що у нас повністю зійшлись думки. Друге, що стосується законів, які ми сьогодні приймаємо, от що я почув з цього великого і дуже ґрунтовного засідання уряду, що зміниться? Перше, що зміниться, це те, що міністр, як політична фігура, буде займатися визначенням політики відомства. А керівник національної поліції, керівники відповідних національних підрозділів. Будуть служити закону, а не політичній партії, і політичній силі, яка призначила чи то міністра, чи то іншу посадову особу. Ми відходимо від політичного впливу парламенту, політичних сил, партій безпосередньо на систему національної безпеки і на правоохоронну діяльність. Національна поліція стає незалежним правоохоронним органом. Який не залежить від телефонних дзвінків і голосувань у Верховній Раді, а який залежить тільки від кодексів, законів і совісті, і відповідальності, дорогі курсанти, шановні члени уряду, шановні народні депутати України, ми з вами зробимо великий крок. Великий крок в справжній реформі, пакетній реформі. Колишньої радянської системи міліції і перехід до європейської української поліції за змістом, за формою і за значенням. Тому уряд сьогодні приймає і схвалює пакет законів з реформування національної правоохоронної системи. Дуже просим членів парламенту підтримати наші спільні. Дії по реформуванню правоохоронної системи. І ми всі, які представляємо виконавчу владу і парламент, беремо на собою зобов'язання перед новою українською поліцією, яка сидить у залі. Ми будемо пишатись кожним з вас. Ви будете взірцем нової України, нової України, яка відповідає європейським стандартам. Яка думає і захищає громадянина і нової України, яка турбується про кожного поліцейського, який служить народу України?